З 5-ї ранку комунальні служби автомобільних доріг Вінницької області посипали дороги міжнародного значення. Протягом 2 годин використали близько 5 тонн піскосоляної суміші. Всі дороги, які є в області, загальною протяжністю 2,5 тисячі кілометрів, на всіх дорогах працювало орієнтовно десь 30 єдиниць техніки. Зараз роботи ще продовжуються, бо на даний момент в районі Гайсіна, ПМ-12, Першинський район, де сніг, температура ще поки мінус 2. Вінниця до Німіро зараз 0, плюс 1. Ну, роботи поки припинені, нема необхідності. У Вінниці в якості протиожеледного матеріалу застосували бішофіт. Сьогодні вранці було випущено 15 одиниць техніки. Ми просипали всі дороги. Ми моніторимо ситуацію. Щодо Вінницького облавтодору, за словами першого заступника директора Ігоря Євдощака, до роботи в негоду готові. Забезпечено 10-денний запас паливно-мастильних матеріалів, відремонтовано дорожню техніку та на 95% підготовлено піщано-сольову суміш для обробки доріг. Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини.